Так сьогодні поліцейські патрулювали вулиці Львова у залізничному районі міста. Відповідно до покладених нас обов'язків будемо реагувати на правопорушення в сфері правил безпеки дорожнього руху та також слідкувати за дотриманням громадської безпеки. В умовах змін до законодавства, в принципі, тільки штрафи піднялися, тому будемо працювати в звичному режимі, слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху водіями і відповідно працювати на виявлення водіїв в стані алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. Зранку під час патрулювання зупинили одного із водіїв. Причина зупинки, що при виїзді з вулиці Другорядної, чи як там прилеглої на головну, я згідно вимоги знака мав їхати тільки направо. Там такого знака немає. Питаємо водія, якого зупинили патрульні, як він ставиться до того, що відсьогодні діють підвищені тарифи. З одної сторони згідний, тому що дивлячись на те, що твориться на дорогах, то треба щось робити з поведінкою водіїв чи автомобілістів на дорозі. Можливо, тих, хто зловживає і забирає чуже життя чи здоров'я. Ну і пішоходам теж треба, тому що учасники руху всі, не тільки водії, а пішоходи. Від сьогодні, до прикладу, за перевищення швидкості більше, ніж на 50 км за годину – штраф 1700 гривень. Штраф за водіння на підпитку – 17 тисяч із позбавленням посвідчення водія на рік. За повторне порушення упродовж року штраф складатиме 34 тисячі гривень із позбавленням водійських прав на 3 роки. Третій раз доведеться заплатити 51 тисячу гривень з позбавленням права водити авто на 10 років та конфіскацією транспортного засобу. По кримінальному кодексі так само внеслися зміни, тобто появилася нова стаття 286 прим. 1 кримінальному кодексі. Це є вчинення ДТП, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Тобто раніше в кримінальному кодексі це було просто як обтяжуюча обставина, тепер це є окрема стаття. Патрульний поліцейський каже, що у змінах є й недоліки. Мінусом прийнятих законів є невідповідність трошки до Конституції, бо згідно 61 статті Конституції і ми, як інспектори, і суди, і судді мали би мати можливість, враховуючи майновий стан особи, враховуючи тяжкість вини, накладати різні стягнення. А так, людина, яка, допустимо, перебуває в легкому стані алкогольного сп'яніння, допустимо, там 0,3 проміли, людина, яка просто в коматозному стані сідає за руль з 3 промілами, отримує один і той самий штраф. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.